Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Сьогодні п'ятниця, 17 березня. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ, ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну і якщо підписалися, то можете залишати коментарі, ставити питання гостям наших ефірів, найважливіші будемо озвучувати. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Давайте почнемо з повідомлення Генштабу Збройних сил України, і там є таке цікаве словосполучення «сітка смерті від ЗСУ». Значить, йдеться про те, що наші Збройні сили розраховують якимось чином правильно комплексний вогонь, значить, засобів ракетно-артилерійського ураження, і от саме таким чином, власне, і знищують російську важку піхоту, і саме тому 80% втрат росіян у бойовій техніці і живі і силі, це от, власне, використання такої тактики. Те, що про це говорить Генштаб, чи не надто це відкрито? Ні, це не є відкрито. Я хочу сказати, що це свідчить про нашу технологічну перевагу інноваційну в тих розробках, які ми маємо. Справа в тому, що які ми маємо і які, з якими нам з нами поділилися наші партнери. Справа в тому, що Україна має дві самостійних розробки, ну, скажімо, можна так сказати, це кропива і дельта системи, а є ще розробки компанії Palantir Technologies, це досить цікава компанія, яка займається обробкою даних і великого масиву інформації. Зараз вони переключилися і фактично на військові умови, на умови війни. І ця технологія дає можливість якраз, в принципі, робити ось те, про що ви сказали і говорить Генштаб. Це означає, що можна визначати сили противника, їх місце розташування, відповідно, найоптимальніший спосіб і засіб ураження, що для цього потрібно, які є сили в наявності, а які ще сили, можливо, потрібно підтягнути для того, аби ефективно знищити ворога. Таким чином ми отримуємо те, що ми ефективно знищуємо противника, і ми використовуємо ощадливо важливі снаряди, які нам надаються. Це досить важливо для нас на сьогодні. Це правда, тому що про дефіцит снарядів, ну, не говорив тільки лінивий. Є вже повідомлення, що у окупантів може не вистачати снарядів. Але, наприклад, Том Купер, австрійський оглядач, каже, що тут не питання, що у Росії немає самих снарядів. У них складнощі з логістикою, тому що склади вони розміщують на відстані понад 80 кілометрів від лінії фронту, а далі вже автомобільна техніка, і от з цим у них плюс зараз погодний фактор. Саме тому у них може на якихось ділянках не вистачати снарядів. Але для України ця проблема також дуже важлива. Ну і, власне, це ж було основне питання на 10-му Рамштайні, який відбувся пару днів тому. І я так розумію, що навіть оця тактика, про яку ви розказали, пояснили, сітка смерті, це теж, ну, те, що дозволяє і зекономити снаряди, тому що їх все одно не вистачає, і, в принципі, більш-менш виконувати задачі. Правильно? Абсолютно, саме так. Це одна із функцій. Я вам хочу сказати, що це було випробувано вже, в принципі, в свій час і при контрнаступі, при деокупації Харківщини. Про це Розлога написала видання The Washington Post тоді. І тоді за допомогою якраз планування, зокрема, і долучення ось таких технологій, ми зекономили приблизно 70 тисяч снарядів, яких планувалося. Я просто хочу, щоб було зрозуміло, яка це цифра. Тому що планувалося, що буде використано близько 100 тисяч, було використано 33 тисячі снарядів. Тому це дійсно економія, це дуже важливо. Але при цьому ця економія, яка дала досягти результату. Тобто територія була деокупована, і разом з тим було зекономлено снаряди. Це досить важливо. Окей, якщо ми вже говоримо про рівень підготовки, рівень планування, круті системи, ну, навряд чи ми маємо впадати в таку ейфорію, що на всіх ділянках все дуже круто. І, власне, оця історія з пониженням на посаді Купола, його фрази про те, що, ну, не завжди приходять, пробачте, абсолютно підготовлені бійці, не завжди вистачає самої, що називається, мотивація, може, і є, а от технічно підготовки не вистачає. Чи не вважаєте ви, що зараз
зараз, ну, от цей інцидент, назвемо його так, ну, не покращить загальну ситуацію? Ви знаєте, я вважаю, що ми повинні так само, звичайно, в межах, скажімо, допустимих меж взагалі і законодавчих, і розумно говорити, зокрема, і про ті проблеми, які є у нас. Ми ж говоримо про це не з метою того, аби просто критикувати заради критики, а це говориться для того, мабуть, в ЗМІ, для того, щоб це покращити і змінити в кращу сторону. Якщо піднімається питання покращення підготовки бійців, їх якісного, кількісного складу, то я не бачу в цьому якихось проблем. Звичайно, і це я говорю і про конкретний випадок з командиром, з куполом. Звичайно, якщо є певні дані і відомості, які держава вирішила не розголошувати, що це є державна політика, я маю на увазі про кількість втрат, то її, звичайно, потрібно дотримуватися. А що стосується освітлення проблем, які є, я вважаю, що це правильно, тому що я вам хочу сказати, ось цю публікацію Washington Post, яку багато хто в нас прийняв критично, а я вам можу сказати, що якщо почитати коментарі, які були під цією публікацією притомних людей, всі вони зводяться до того, що Україні треба дати ще більше зброї, більше підтримки, тому що Україна страждає від російської агресії. Тобто ефект вона має в американському суспільстві, в американському політикому і світовому. І на це треба так реагувати. Ну так, тому що ми маємо уявити собі, що якщо сили оборони України зараз понад мільйон людей, ну остаточної, не знаю, ідеальної, правильної цифри ніхто не знає, але те, що це понад мільйон, то точно, то хіба не з'явиться серед понад мільйона людей, от такі, яких називали раніше, знаєте, воїни-заробітчани, ті, хто не дуже мотивований, але зарплата, ну вона, значить, от і пішла людина. Є навпаки історії, коли люди дуже мотивовані, але, ну, не вистачає якоїсь підготовки. Це справді іноді може бувати. От, власне, висвітлення таких фактів, ну, це ж точно не обов'язково зрада. Абсолютно. Більше того, я вам хочу сказати, що армія мобілізованих людей – це певною мірою так само завжди і зріст суспільства. Так, бо ці люди десь мали батьків, десь мали школу, десь мали друзів, десь мали родину, роботу і таке інше. Абсолютно. Тому це нормальна історія, коли виникають випадки. Коли, слухайте, ми ж перебуваємо більше ніж рік в війні з великим ворогом, досить потужним, якому даємо гідну відсіч. І різні настрої можуть бути. Військові – це теж люди, в них теж є певні емоції, вони теж можуть щось сприймати по-іншому. І коли є армія людей мобілізованих, це не ті, хто щодня 10 років ходили фактично на службу, тримали зброю в руках і виконували завдання. Вони можуть іноді, скажімо, бути менш підготовленими до якихось умов, до бойових і так далі. Тим більше до таких складних. Ви знаєте, я коли спілкувався з американським полковником в відставці, і він мені казав про те, що у нього були люди, підрозділи, які реально іноді губилися і не знали, що робити під час бойових умов, мається на увазі першу війну в Затоці. Хоча це були підготовлені люди, і він казав, що це не катастрофа, потім вони до цього звикли. Але так само різні бувають ситуації, і я вважаю, що не говорити зовсім про це, а робити вигляд, що нічого не відбувається, жодних проблем, я думаю, що це теж неправильно. Добре, давайте тепер до закордонної допомоги. Є повідомлення від Польщі, що вже найближчими днями передадуть нам 4 Міг-29. Наскільки я розумію, це модернізовані Міг-29, а потім протягом року поступово передадуть решту. Загалом їх у Польщі 28. Все більше є повідомлень, що ось прямо зараз уже щось надходить. Прямо зараз надходить те обладнання, та техніка, яка може бути використана для великого контрнаступу, знову ж таки, колись він, напевно ж, розпочнеться. От пришвидшення цих темпів, ви його спостерігаєте? Я можу сказати, що так, дійсно, є інформація і підстави вважати, що це пришвидшується. Ми, очевидно, традиційно не все знаємо, і зрештою в цьому сенсі це добре, з міркувань безпеки певна інформація оголошується політиками і представниками влади вже постфактум в ЗМІ, тобто коли вже якась техніка надійшла. Так і в цьому випадку, я думаю, що і схильний навіть думати, що, можливо, 4 міги 29-х польських, вони вже перебувають на території України. Більше того, що стосується от інформації з літака, ну, вона доволі обнадійлива, тому що
те, про що писало видання «Політика», про те, що ракети будуть адаптовані вже безпосередньо американські до цих мігів, тому що ці міги, вони модернізовані, і їхні радари, рівень модернізації радарів дозволяє їх оснащувати американськими ракетами. Це теж досить хороша новина, тому що це не просто вже літак, а це літак, оснащений американськими ракетами, що дає додаткові суттєві переваги. Хотілося б, звичайно, щоб і Польща, і Словаччина, і Болгарія, і, можливо, інші країни, тому що представники польської влади говорили про кілька варіантів передачі, передали якомога більше нам літаків, які будуть адаптовані безпосередньо от з американськими ракетами, і це буде додаткове підсилення. Так само не тільки літаками, що називаються єдиними. Ну, я думаю, що... Вже є повідомлення про прибуття до України першої партії цих колісних танків AMX-10. От уже от навіть ця частина, та плюс БТРи. Ми вже теж бачили, що якась частина їх заїжджає в Україну, і ще більше бачили світлин про те, як у польському, здається, Гданську складується у порту, значить, ця техніка, ну, точніше, вивантажується з якихось кораблів. Тобто про це зараз ще швидше, і про це, до речі, говорять американці так само, що зараз всі вирішили, ну так, спринт трохи увімкнути. Ну, безумовно, зараз вмикають спринт, навіть ми можемо сказати, що той же канцлер Шольц виступав в Німеччині і сказав про те, що треба пришвидшити підтримку України, і от буквально на початку наступного тижня буде зустріч в рамках ЄС, яке вирішить питання, щоб допомога від ЄС військова снарядами, боєприпасами була фактично не зупинялася. Тобто це був постійний процес. Зараз вирішується питання все ж таки переходу на військові рейки виробництв. Систем виробництв зараз оборонні концерни Європи чекають дуже важливого і для нас рішення того, що як мінімум на 3 роки будуть гарантувати ЄС і держави закупівлю снарядів і боєприпасів. Як тільки це рішення буде ухвалено, вони готові запускати виробництво фактично в умовах воєнного часу. І це дуже важливо для нас. Окей, тепер далі ще одна історія про появу, вже є про це інформація, що на сході з'явився китайський дрон, значить Мудін-5 він називається. Це, по суті, ну, побутова, та це не товар подвійного призначення, але навіть китайці визнали, що росіяни починають використовувати модернізовані китайські безпілотники. Оця війна дронів, це ж, ну, не перший день, і це постійне якесь змагання. У кого більше мавіків, у кого більше там якихось матріксів, тут уже от з'явилися ці мугіни. Власне, чи може якось світ вплинути на Китай, тому що підтримка навіть така російської армії, ну це тільки подовження війни? Ну, справа в тому, що це дрони, які називають, знаєте, такими варіантами AliExpress, тобто купив, доставили, і ти використовуєш. Вони абсолютно передбачені для цивільних потреб в першу чергу. Ну, звичайно, їх можна адаптовувати, як адаптовуємо ми, так адаптовує і наш ворог для використання безпосередньо, ну, в таких воєнних потребах. І це так само відбувається. Взагалі, якщо сказати про китайські дрони, то на сьогодні, от буквально є свіжа інформація від речника Пентагону, вони не бачать використання, поки що постачання безпосередньо військової продукції, технології подвійного призначення з Китаю до Росії. Поки що мова йде тільки ось про такі варіанти постачання. Я так розумію, що на сьогодні їх обмежити сама китайська влада, ну, в принципі, не думає, тому що це означає взагалі обмежити продажі самих ось цих торгових майданчиків великих корпорацій до Росії і цивільних технологій. Тому мені здається, що тут не варто розраховувати на те, що за це будуть якісь санкції. Хоча я хочу нагадати, що окремі компанії китайські, вони призупиняли свою співпрацю з Росією. Навіть та ж соцмережа TikTok вивела частину своїх співробітників із Росії в Казахстан. Тому, можливо, тут уже навіть не китайська влада, а самі компанії-виробники і сама торгова площадка AliExpress, вона буде обмежувати продаж якихось товарів і технологій в Росії.
Добре, є ще повідомлення від головного управління розвідки Міноборони. Пан Вадим Скібіцький сказав, що Росія активно працює з Іраном, М'янмою, з країнами африканського континенту, Близького Сходу, щоб знайти для себе більше боєприпасів та іншого озброєння. Пошук боєприпасів уже в інших країнах, ну це трошки дивно виглядає, тому що у Росії запаси снарядів, по суті, мали би бути ну дуже і дуже великими. Єдина проблема для них хіба в тому, що там до 40% не вибухає, ну, з того, що я знаю від людей, які на фронті. От, і тому у нас територія усипана просто, усіяна снарядами, які не розірвалися, і мінами. Але менше з тим, снарядний голод для росіян, чи це вже стає потроху реальністю? Потроху стає. Я вам хочу сказати, що дуже правильно про це написав екс-радник з питань національної безпеки президента Трампа Джон Болтон. Він якраз написав свіжу статтю для Wall Street Journal, колонку, де він сказав про те, що розвідки переоцінили, і розвідка США переоцінили військову потужність Росії. Тобто в них багато чого є номінально. Те, що вони можуть озвучити, і воно начебто є на папері, і картинки, якщо потрібно, вони теж продемонструють. Але де-факто цей потенціал військовий, він значно менше, ніж його видавали. І ми зараз це бачимо в реальності. Тобто реальна ситуація наступна. Якщо послухати і почитати звіти російських військових чиновників, командування, в них все чудово, в них працює оборонно-промисловий комплекс, вони можуть виробляти шалену кількість зброї, складувати її і так далі. Насправді ситуація полягає в тому, що інтенсивність використання артилерійських снарядів російською артилерією зменшилася в 3-4, іноді 5 разів порівняно із періодом червня-липня 2022 року. Це означає, що в них стає менше їх, і вони починають шукати. Поза як те, що є на складах, як ви правильно зазначили, часто не вибухає, а по-друге, все ж таки через те, що їхній військово-промисловий комплекс, який вони запускають і постійно переводять на воєнні рейки, він не встигає за рівнем потреб. Тому шукають в М'янмі, тому шукають в Ірані, Китаї, в інших країн по світу. Окей, ну і власне за 2 тижні, навіть трошечки менше, в Росії має розпочатися черговий набір контрактників, та хочуть набрати 400 тисяч осіб. Ну і от власне, це ми будемо бачити, ну, тьмобіків версія 2.0, чи як ви це оцінюєте? Да, тільки так. Я думаю, що навіть ось ця наступна хвиля, яку вони зараз там уже проводять, тобто вона не припиняється, а триває в Росії, де розсилають повістки, вона буде дещо гірша, ніж ті хвилі, які були попередні. Тому що екіпіровки, оснащення стає менше. До речі, про екіпіровку, бронежилети і каски Росія завозить так само з Ірану і з Китаю. Вони Китай відшиває форму, Китай так постачає бронеплити, це вже було в повідомленнях, так? Так, і тобто це вони це отримують, плюс треба розуміти зброя, плюс підготовка. І це все в комплексі, я думаю, точно буде дещо гірше, ніж є на сьогоднішній день. Можливо, не сильно, але точно буде. Я думаю, що і мотивація дещо зменшиться у цієї наступної хвилі, який зараз починає там розсилати повістки. Ну і на фінал, напевно, якщо вони будуть мобілізовувати додаткові 400 тисяч осіб, це якраз, ну, вони зможуть їх знайти, населення в Росії вистачає. Але ще з осені минулого року, я точно пам'ятаю, що були повідомлення, і ми це бачили, до речі, також в інтерв'ю військовополонених російських, що часто командувати взводами ставлять не офіцера, що офіцерів молодшої і середньої ланки там катастрофічно не вистачає, тому що їх теж утилізують багато. Але підготовка офіцера і підготовка там за 2 тижні курс молодого бійця, ну це ж трошки різні рівні підготовки. Наскільки у них буде можливість, от власне, командирами забезпечити, ну, ці 400 тисяч? А це проблема, тому що ми знаємо, що з цією проблемою зіткнулися вже на стадії цієї мобілізації, тому що звернулися саме до Білорусі, щоб Білорусь надавала своїх інструкторів, офіцерів, які готують, які маючи підготувати і навчити цих новобранців. І зараз виникає дійсно проблема і труднощі саме з офіцерами. Ясна річ, що тих, кого готують за 2 тижні, це не той рівень підготовки, який мав би відповідати, ну, починаючи там командиру взводу, роти і так далі. Окей, дуже дякую вам за розмову. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.